Вітаємо. Когут Володя. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до технології поклейки пінопласту на фасад за допомогою піни? Чи можна вважати цю технологію альтернативою технології мокрого фасаду? Я нормально ставлюсь, але хочу вам відповісти, що незважаючи на те, що використання клею піни, воно підвищує швидкість наклеювання пінопласту, так, це дуже зручно, це швидко, але я скажу вам так, що це і більш капризна технологія, тому що якщо ваша стіна буде в пилюці, а чому вона може бути в пилюці? Ну, наприклад, ви збудували будинок, а поруч проходить грунтова дорога, їздять авто, пиль, вона садиться на стіни, ось, і потім вже щось на неї клеїти, ну, фактично неможливо. Так, тобто, якщо ваша стіна буде, стіна буде мати пил, ніяка кліпіна не пристане, відвалиться, не буде тримати. Зрозуміло? Ось, тому питання. Далі. Дуже-дуже вона, скажімо так, боїться зайвих рухів. Тобто вона класно чіпляється, коли ви притиснули листок і його не чіпаєте більше. Все, ви його не трогаєте. А якщо ви його почнете ось щось там коливати, туди-сюди сунути, виставляти, от тут починається. Тому що піна, вона спочатку розбухає, кліпіна, а коли ви її не починаєте ворушити, то оцієї самої піни вже нема. З'являється така клійка маса просто, як клей. Розумієте? І якщо кліпіна може перекривати якісь там нерівності, за счет того, що коли ви її наносите, вона розбухає, так, ось тут, і тримає ваш лісточок, то коли ви лісточок поворушили, то оцієї піни нема, і виходить, що клеєва суміш тут і клеєва суміш тут, а сепки між ними нема. І ви цього навіть проконтролювати не можете, тому що не ви його клеїте, клеють хлопці, а їм пофігу, це не їх будинок. Їм платять за метр квадратний пінопласту, розумієте? Їм не платять за те, щоб ось тут була кліпіна. Їм за це не платять. От в чому різниця. От чому я і кажу, що є технології, котрі можна використовувати, коли ви робите своїми руцями, а є технології, котрі не можна використовувати, і треба робити застосовувати іншу технологію. Тому що ви не зможете все проконтролювати. Зрозуміло? Ось. Далі. Клей-піна також дуже чутлива, коли дуже велика відстань або дуже маленька відстань. Тому що виходить так, що для того, щоб клей-піна могла розбухнути, їй потрібна волога. Волога вона бере з повітря. І коли у вас дуже-дуже щільно, нема повітря, нема вологи, розумієте? Нема. Нормальна хімічна реакція вже не проходить. Вона вже не така швидка, недостатня швидкості для того, щоб з'явилася оця піна сама. Спінення не було. І ви це теж не можете проконтролювати, тому що ви клеїте пінопласт 150 мм. А інший бік – це коли ви клеїте, а у вас нерівна поверхня, і виходить так, що ось тут ви клеїте пінопласт, і ось тут воно причепилося, і ось тут воно причепилося. Все. А тут кліпіна просто корочкою висить на пінопласті, а до стіни ніяк не приліпає. Зовсім. Зрозуміло? Далі. Всі оці от мікропустоти, вони дуже небезпечні. Чому? Тому що хочемо чи ні, але є таке поняття, як конвекційні потоки повітря. Що це значить? Це значить, що коли ми з вами дивимося, наприклад, на фасад, і у вас клей лежить ось так, в цілому, так? Ну, тому що ж хлопці, вони ж, звиняйте, клеють як можуть, то виходить, що повітря, оце от в такому мікропросторі, воно отут може циркулювати.
сюди, може ось сюди йти, там, да, може охолоджуватися ось сюди йти. Там виходить так, що, по-перше, є не дуже щільно, воно прилягає один до одного, можуть бути мікрощілі, воно вітром продувається. А може бути так, що стіна, ну не може бути, а стіна, вона підігріває повітря. От тут воно йде уверх, а так як там продувається частково вітром і все ж таки тут мінус, то ось тут повітря йде донизу. Тобто от таке є рух повітря. І от це називається конвекційні потоки. Тобто в замкнутому просторі на великій площі можуть бути отакі потоки. Я зараз сиджу, це в нас, господі, лоджія, котру ми засклили, я тут зробив собі робоче місце, максимум все утеплював, і от зліва від мене стіна, вона була фасадом. Тобто, коли отут не було скла, оце був фасад. І ось виходить так, що ось тут я пінопласт зняв, його тут нема фасадного, так? А ось цей зліва пінопласт я залишив. Але я поставив там, в мене є блок розеток, виходить. І ось коли взимку я сиджу ось тут, то в першу зиму після ремонту я сиджу, а в мене по ногах такий просто як сквозняк, таким як лезом ріже, холодним. Я поліз під стіл. І оцей поток холоду, він був з цих розеток. Чому? Тому що коли клеїли фасади, клеїли на ляпухи, як попало. Залишили от там 5, до 15 міліметрів зазору, тому що на ляпухи цей пінопласт клеїли. І от з першого поверху, а я на 20-му поверху, оце повітря, конвекційні потоки, вони там курсують. І так як ставили хлопці підрізетники, да, прорізали пінопласт, відкрили оцей простір, влітку нормально, а взимку оці конвекційні потоки, котрі охолоджуються, вони знаходять місце і внутрі потрапляють. Що я зробив? Я повністю обдув вокруг розетки піною, от скільки міг прозрачною трубкою достати вліво-вправо, повністю все пропенював, повністю все. І там, де в мене плінтус, я чуть-чуть зробив дирочки і постарався теж піною все заповнити, дув туди, дув, а воно все дується і дується туди піна, йде. Тобто я зробив отаку полоску для того, щоб відсекти оцей конвекційний потік. І тепер в мене тут нормально. Ну чому нормально? Тому що все одно прохолодно взимку. Ну дуже велике скло, тим паче воно ставилось в 2004 році, тобто ще не настільки гарні склопакети, 70-й профіль, там все ж таки за скла, воно ну, взимку при мінус 25 тут важко висидити, тому включаємо ще панельку теплу. Але оці конвекційні потоки, вони присутні. Тому, що мені вам відповісти по поводу клей-піни? Клеїти треба на чисту, ідеально рівну поверхню з відповідальними підрядниками. А хто саме відповідальний підрядник? Так, ви самі. Тому я скажу вам так, що клей-піну я не люблю використовувати, хоча так, ми іноді використовуємо на невеликих якихось там поверхнях, да, можемо її використовувати, якісь незначні там елементи і так далі. Але фасад ми клеїмо тільки на мінеральний клей під гребенку, тому що тільки це дозволяє мені бути впевненим, що поклеїться гарно і не буде пустот. Оцих от мікропустот, зрозуміло? Тому ми обов'язково штукатуримо фасади і клеїмо під гребенку на мінеральний клей. Ок. Тобто це питання якості, остаточної якості формування системи.